прикраси створюють настрій, додають впевненості. І, звичайно ж, сьогодні у нашій студії їх багато. Ми зможемо вас познайомити з майстринею, яка прийшла до нашої студії. Це Вікторія Жорняк, авторка і розробниця дизайнерських виробів. Ми не лише зможемо помилуватися такою красою, а ще і розказати, показати вам, як створюються новорічні прикраси. Пані Вікторія, дуже рада бачити вас в нашій студії. Я вас дуже рада. Добрий день. Добрий. Ми зараз бачимо ось цю всю красу. Тут з'явилися ті вироби, які були з самого початку вашої творчої діяльності, і вже ті складні, які на сьогоднішній день ви виконуєте. Тому ми можемо побачити, з чого все починалося. Ось такі гарні прикраси. Зараз я покажу ближче. Подивіться, як вони виглядають. Теж, ну, просто неймовірні. Коли жінка вдягає таку красу на себе, то, звичайно, всі будуть дивитися і будуть милуватися також разом з вами. Це гарні прикраси. Вони мають такі відтінки, дуже спокійні, не такі кричать, що кричать, це фіолетовий такий, трошки є фіолетового насиченого, є зелений, є салатовий. І разом з такими бусинами це все прям горить, сяє і дуже гарно виглядає. Я можу навіть приміряти, мені здається, що це можна і носити ось тут. Подивіться, як це буде виглядати. Якщо, наприклад, у мене буде така прикраса, ось так, це буде дуже гарно. Можна навіть собі прикрасити зачіску, бо тут є ще застібка, яка може надіватись на волосся. Ось так це виглядає. Так, Вікторія, скажіть, будь ласка, ваш творчий шлях, він почався сам по собі, чи ви до цього йшли довго? Знаете, я всю жизнь, с самого детства, у нас вообще творческая семья, я всю жизнь там была, черкала, что-то рисовала, пробовала себя в разных. Папочка мне мой говорил, что отправляйся в художественное, но как-то в художественное у меня не сложилось, я даже туда и не пыталась, но он мне говорил, что если не пойдешь туда, будешь черкать всю жизнь. Вот я и черкаю всю жизнь. И в 48 лет своих я закончила все свои административные дела, то есть я работала на административных должностях. И вот в один прекрасный день я поняла, что все, я больше ничего не хочу. Я творчая особистість. Все, у меня постоянно вязание, вышивка, это постоянно меня. И вот тут появилась полимерная глина, и я сказала, что все, закончилась вся моя деятельность, та, которая была. Благодарю своей семье, которая меня поддержала, потому что мама такая всегда была серьезная. И вдруг как? Оставить все, оставить людей и пойти в никуда, в общем-то. А якось той період, знаєте, є зараз стільки людей, які теж хочуть змінити щось у своєму житті, але не можуть, і їм щось заважає. Мабуть, внутрішній стан, який звик тримати себе в рамках. Так от, той стан, який вам довелося розірвати і перейти на інший рівень. Ось він вам не підказував, що Вікторія, зупинись, що ти робиш? Нет, у меня было, ну, у меня, я говорю, поддержка большая была, это мои дочери, которые, мама, иди, потому что не бойся. Ну, вот внутри все равно же, ну, как, что будет, если оно вот так вот было, а вот так, будет потом? Что будет потом? Вы жалкуете зараз? Вообще нет. Я 8 лет свободный человек. Я делаю то, что хочу. Мне нравится это делать. Когда работа... А финансовая частина, знаете, багатьох же це якраз турбує. Вот это теперь у меня уже и работа, и увлечение. То есть это все одно все сложилось вместе, и ну, результаты мои, конечно. Ну, а зараз цей результат будемо розглядати. Я очень довольна самолично. Ви знаєте, я теж дуже задоволена тим, що у вашому житті з'явилося, бо якби не було цього, то ми б не побачили такої краси і творчої особистості, ось тої, яка сьогодні є у нас, яка вже склалася, не було б. І, можливо, було б щось інше, так? Було б менше його, не було б таких об'ємів. Да. А тепер все це є. Тому що все свободне время, яке у мене є, тепер воно... Слухайте, а тут стільки всього, тут же каміння, тут і бусини, і листочки, і так все гарно виглядає. Я дуже люблю змішані техніки, я не боюсь матеріалів взагалі, які попадають мені в руки, не тільки просто натуральні камні, я люблю бісер, я люблю камні... Оце так можна носити? І шліфовано, так. Ну, звичайно, це так і потрібно. Так і треба носити? Так і потрібно, так. Як це гарно виглядає, подивіться, і як це зразу...
прикрасило навіть такий от вигляд, який є, так, підкреслило, і така дизайнерська річ з'явилася ось так. Подивіться, як це виглядає. Люблю авторські очень камні, ці стеклянні бусини. Здесь є робота, вот это називається нова техніка, ну, вона не зовсім нова вже, гальванопластика займається моя дочка. Это вот натуральний смородиновий лист, он в омідненні. Тобто, вот як він рос, його омідніли. Нічого собі. Вот так, вот, є така техніка, да, вот это займається моя младша дочка этим. Так что это у вас сімейний бізнес тепер, творчий, так, творча майстерня сім'ї. Та, которая меня подтолкнула, моя Ірина, вона тепер теж вся в процесі. Да. Ну, це да, просто да, великий успіх. Пані Вікторія, да, ми зараз іще покажемо. Тут є такі кольори. Ось я коли дивлюсь, мені здається, що ну, як можна було, що це поєднати, неможливо. Але ж з іншого боку, от коли ми побачимо, подивіться, все сплетено, зв'язано. Ось тут ви не побачите, як тут зроблено і де зав'язуються камінчики, бо вони ж теж повинні триматися. Тому ці всі камінчики повинні триматися на дротиках. А дротики, мабуть, чи мідні, чи які? Мідні? Там є і мідні, там є і шовкова нить, там много. Багато єсть, чого. Є ліска така, так що там. І подивіться, які гарні, натуральні камінці тут є. Ми бачимо тут і бірюзовий, і жовтий, і все це так гарно сплетено, і дуже просто гарно виглядає. Я хочу показати вам ближче і познайомитись з цією красою. Воно тут і не фарбоване, воно все натуральне. І подивіться, як це влучно поєдналося і гармонійно виглядає. Дуже ефектно, дуже. Я не знаю, от, з яким виглядом, ну, з яким видом це можна поєднувати. Якщо, наприклад, це буде прикраса просто на вашому тілі, так, сама по собі, то це теж буде гарно. А якщо вона буде ось так, на чорному, наприклад, тлі, чи на білому, теж буде дуже-дуже гарно. Ось я можу так просто притулити до себе, показати вам, як це може виглядати, так? Ну, жінки, я думаю, будуть у захваті, коли їм пощастить, так, носити такі вироби. Ну, дуже гарно, дуже. І ми можемо зараз побачити ще і такі тендітні вироби. Да, дуже тоненьке плетіння. Ось так воно виглядає. Подивіться. Чи завжди ви змішуєте натуральні з натуральними камінці? Чи це у вас може бути Нет, все по-різному? В тому-то я дуже люблю все різне. Дуже. Мені це подобається з'єднати, і виходить, воно совершенно, вроде би, коли воно лежить на столі там-там, це не з'єднимо, але коли це все так от, все це магія. Просто. Просто. Мені кажется, що вони створені друг для друга. От вони вже так були задумані. Так. Ну, ви бачите, ви ескізи створюєте спочатку? Чи це так у вас все все? Здесь. В голові? Все здесь. К сожалению, может быть, не к сожалению, не знаю. Хотя карандашом я і рисую, і пишу, но що касается украшений, все здесь. Угу. Все здесь. Так, хоть ось така рождається буквально, може бути, від одного камішка, від одної бусинки. От одної прекрасної заказчиці, от я її побачила, і все, і в мене вже є образ. Тобто ви можете побачити характер, так, і під кожен характер створити особисто ваш вибір. Правильно? Сейчас так? Сложнее, потому что заказчицы в основном онлайн. А, и ви їх не знаєте. Я їх не знаю, і открываю страницу, смотрю, чем человек занимается, смотрю фотографии, смотрю стиль одежды, и тогда уже начинает вот этот образ складываться совершенно. А бывает такое, что человек вообще такого никогда не носил. Вообще. Так. И рождается для него, человек получает это в руки и просто... И він себе побачив и іншою людиною. Абсолютно. Но самое для меня важное, когда, знаете, когда покупают украшения не под одежду, а коли моє украшення доповняється вже гардеробом. Ну все, купили гудзик, хоча ні, тут не гудзик, а треба до нього пальто. Знаєте, є така, така поговорка. Да, але да, тут да, інше, тут купили такий гарний виріб, так, тепер сукню треба до да, нього. Муж, розумієш, у мене от тепер для під це кольє немає одежди. Так, звичайно. Саме, а вони саме. Ж, які вони гарні, тут треба вишукану сукню. Така звичайна проста ж не підійде, так. І потрібно підбирати, мабуть, гардероб дуже-дуже ретельно. І я бачу, що тут з'єднані такі, як ніби ну, камінці такі, так, сірого кольору із червоним і з білим дуже гарно виглядають. Схоже на барбарис, на такі ягідки. Сірий вообще самый благодарный вообще цвет, хотя может быть кто-то не очень с ним, но я обожаю. Это серый просто фаворит мой, когда
в партнерстве он с красным, с оранжевым, с белым, я не знаю, почти все цвета радуги, серый оттеняет так, что любое украшение становится просто уникальным. Ой, Вікторія, я зараз теж приміряю цю красу на себе, трошки так, просто притулю, щоб можна було побачити, як це буде виглядати на чорному тлі, і на чорному тлі сірий із червоним теж, ну просто неймовірно гарно виглядає. Бачите, як поєднано усе, і ми тут можемо навіть пофантазувати і уявити собі, що це гарні-гарні ягідки. Так. І, можливо, вони покрилися трошки кригою, яка от перша з'явилася. Це можна теж, да, теж так, да, само є придумати. Таке діло. Ось, і ще ось тут я бачу синій. Синій колір, це теж ось такі гарні буси. Да, це те, що я говорю, що у мене украшення різні. І вони і складні, і прості. Це украшення, яке у мене між складними роботами, коли у мене десь в голові процес. Вот, я роблю щось таке, нанізую, ну просто... Просто нанізуваю на нітку і виходить. І так гарно виходить. Бачите, треба теж підбирати, мабуть, за формою, за розміром, за кольором, за гамою кожен камінчик, аби він так гарно виглядав. І треба ще мати гарну фурнітуру. От з приводу фурнітури дуже часто скаржаться майстри, що не завжди можна знайти те, що вам підходить. Нібито є думка, є ідея, а фурнітура, от вона ще... Є таке, да. Недосконала. Да. І потрібно теж реагувати одразу. Як тільки з'являється щось нове, то, мабуть, треба купувати, шукати, десь вибирати. Так, і фурнітура, вона ж повинна бути якісною. Тобто всі застібки, все-все-все, що є, це теж дуже важливо для кожного. Я дуже довольна, що зараз в Україні з'явилися наші майстри, які роблять уже фурнітуру, роблять згарди, ці от, в общем-то, і наш... Наші майстри і наші роботи – це прекрасно, тому що, ну, Китай вже, звісно… Звичайно, хочеться, щоб це була якість наша, щоб ми знали кожен, як треба звернутися потім до тієї людини, спитати, що ви зробили. Кстати, от у наші українські майстри, це із Львова, от які вони роблять чудесні… Доповнення к нашим всім дуже бусинам. Гарно. І ми теж можемо показати крупним планом, як виглядають ваші прикраси, і вони дуже личать вам і гармонують з вашою блузою. Теж ну просто неймовірний вигляд. А скоро Новий рік. І вже в листопаді люди починають готуватися до Нового року. Хочеться собі ексклюзивних іграшок, непростих, не ті іграшки, які можуть бути у вас десь в магазині куплені, а створити щось своє. І ось тут у нас, подивіться, яка кількість ігрушки, яблучка, і гранати тут все є. І навіть є квасоля, так? Це квасоля? Горох. Принцеса на горошині. Ось як воно. З чого зроблені ці гарні іграшки? Это полимерная глина. Тоже я познакомилась уже очень давно. Вот и с тех пор делала и такие украшения, которые очень тонкие для брошек. И одновременно нашла глину, которая, ну, еще пластика называется, она как зефир, она совершенно такая. Такая мякесенька, да. Ой, какая она гарна. И с ней можно лепить. И хорошо тем, что она сама застывает, не надо вот это вот этих заморочек с духовками совсем на свете. А, вона сама застигла, стала твердою, и можно с ней робити... Вот такое потом с ней происходит. А, яка гарна. Готовка під яблочко, яка буде потім розписана, ну, по-разному. Ось як. А мені здавалося, що, ну, щось таке треба зробити, не знаю, запекти, там, я не знаю, неймовірно якось зробити роботу. Якраз тут все попроще. Простіше, але дуже добре, що є така зараз можливість. І легенькі. І потім те яблочко ви ж можете повісити, і воно може впасти і не розіб'ється. Ні, звісно. В чому хороші ці ігрушки, це теж, як би, ще із дитинства. В моє дитинство були ватні, ці яблочки всякі. І от у мене оттуда, думаю, ну, з чого? І от це, коли з'явилася та гліна мені в руки, ну все, колекція, звісно. Ну, треба її, мабуть, дуже швидко зав'язати, щоб вона не висохла. Ну, я не можу настільки, щоб швидко. По крайній мірі, виліпити ви можете багато з чого, поработати от з тонкими деталями. Ой, як гарно, подивіться, як можна прикрасити таку грушку у розрізі, як вона схожа на справжню. І посерединці можна прикріпити. Ви якось прикріпляєте потім, як воно тримається? Що прикріпляєте? Ну, оці камінці посередині. Кісточки. Косточки, да, просто вклеюються. А от гранат, от теж такий у мене. Це поки ще мокра, мабуть, вона, чи вже потім? Вот в мокром виде я ее полностью всю формирую. Так. Она высыхает до такого состояния, как у вас яблоко в руке. И дальше уже пойдет
фарбування, все. Фарбування і приклеювання, і воно тримається. А клеєм, чи це можна клей-пістолет використовувати? Ні, клей є зараз дуже, є швидкий клей. Ну, обычно сейчас, слава Богу, є багато чого. Я не люблю швидкий клей, у мене немножечко, щоб там минутка-дві не подержалася, я вже чітко розуміла, куди його вклеїти. Ну, вони дуже міцно тримаються. Я просто дивлюсь, що тут нібито якісь защіпки такі є. Мені здавалося, що наче воно прикріплене, але так, ви кажете, склеїли, так? Ну, ось ці кісточки. Смотрите, когда я делаю саму грушу, я делаю углубление для нее, оставляю. Вот. И потом уже сюда я вклеиваю. Так, ну, зрозуміло. І вклеиваю. Зрозуміло. Тобто тут, це просто камінці, які тримаються на отаких защіпках. Все. Да. Зрозуміло. Да. Так. Ну, бачите, ми вже трошки знайшли ті секрети, якими, можливо, не всі майстри можуть поділитися. Але ж, коли ми так уважніше придивимося, як же зроблена та чи інша іграшка, ми можемо зрозуміти, що тут використовується дуже гарна техніка. А видно, що тут ось листочки нібито справжні. Ви приліпили справжні листочки? Ні, це не справжні. Є спеціальні, продаються молди, так називаємо, які можна зробити любой. Ну, є різні, смородина. У мене все гораздо проще. Я то, що вижу, то я пробую. Вот обыкновенный листик, который растет. Просто который растет. И его изнаночная сторона, вот листик берешь в ручки, так. Разминаешь глину. Это очень хорошо с детками. Это просто, это просто бальзам. И сам творишь, и детки с тобой рядом крутятся. Вот так просто вы прижимаете. И все, так, все. И у вас обратная сторона уже получается... Все. Засох. Зробити її більш тоненьким, ну, це ж я дуже швидко показую. Так, засох, все. І він може бути використаний для вашої грушки чи для вашого яблучка. Віточки – це натуральні ветки у мене винограда, ну, ті, які, то, що є у мене в дворі. Ой, Вікторія, скільки всього все гарного просто. Ви зробили, які чудові іграшки. І ми, на жаль, не всі тут змогли взяти до рук, показати вам, але подивіться, ось як вони виглядають. Можуть бути серебряного кольору, серебристого, можуть бути золотавого. Можна пофарбувати під колір справжніх фруктів, овочів, ягід, все, що є там у вас. І хочеться з задоволенням готуватись до свят, створити атмосферу. І тут все доступно. В принципі, ось такі основи, які ви можете зробити, це все легко робиться, так? Але ж потім треба мати вже, мабуть, хист і добряче посидіти, подумати, як пофантазувати. І для того, щоб ось такі були гарні іграшки, як у вас, пані Вікторія. Дякую. Ну, це ж великий досвід. Тому ось так будемо створювати вже зараз і готуватися до Нового року. Так, ще буде і Миколайчика будемо зустрічати, так? Тобто свят іще достатньо, але вже зараз можна зробити перші кроки для того, щоб створити гарний настрій. Пані Вікторія, я вам дуже дякую за цю красу, за те, що ви робите, за те, як вам вдається поєднувати ось такі, на перший погляд, не з'єднувані речі, але ви все це можете зробити і скласти в одне. І в одне дуже гарне таке ціле, яке у вас виходить. Тому будемо з задоволенням вас чекати. Гарний настрій сьогодні ви створили у нашій студії, гарну атмосферу. І так хочеться, щоб ця атмосфера продовжувалася. Тож побачимось вже завтра о 13:30. До побачення.